Садочок у гірському селі Вишуватий на Тячівщині почав працювати з 1990 року. Саме стільки ж його не ремонтували. Зрозуміло, що опалювальна система закладу теж потребує відновлення. Труби проіржавіли в деяких місцях, і система прийшла повністю в непридатність. Це створює нам досить великі проблеми, тому що ми не дотримуємося температурного режиму, який би мав бути у даній установі. У садочку 77 дітей – це вихованці різновікової групи та шестирічки. Хоча у закладі можна розмістити більше дітлахів, навіть і бажаючи записані у чергу, та поки не відремонтують опалювальну систему, нову групу не відкривають. За кошти Тернівської сільської ради, до якої відноситься село Вишуватий, встановили новий котел. Вдалося поставити за цей період газову котельню за кошти сільського бюджету, підведено газ. У зв'язку з тим, що газифіковано Вишуватий. Ну і назріла нагальна потреба заміни системи опалення, так як та, яка раніше була, вийшла повністю з ладу. На заміну старих труб та батарей коштів у сільській скарбничці не вистачило. Минулого року подали документи на участь у конкурсі, та проект не пройшов. Звернулися за підтримкою до народного депутата Василя Петьовки. Заступник голови районної ради на даний час Грабер Ігор Іванович, він побачив нашу проблему, звернувся до народного депутата Петьовка Василя Васильовича, який посприяв виділенню коштів, як вже сказав Василь Юрович, для ремонту нашої системи опалення. На заміну опалення були виділені кошти з державного бюджету в сумі 300 тисяч гривень. Кошти вже почали освоювати. Вже тиждень, як у приміщенні садочку, працюють підрядники. Наприкінці тої неділі почали робити демонтаж, завезли матеріал, почали робити демонтаж старих батарей, отоплення старого. Тепер встановлюємо все нове, плануємо за цей тиждень в середині все закінчити. Наступного тижня планують розпочати надвірні роботи. І найближчим часом після тестування запустять нову систему опалення, аби вихованцям садочку було тепло і комфортно.